На Закарпатті набули чинності зміни відносно продажу алкоголю. Рада оборони області прийняла рішення з 27 травня 2022 року дозволити на території Закарпаття в період з 8 години ранку до 8 години вечора роздрібну торгівлю алкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі. 27 травня Радою оборони області було прийнято рішення про продовження часових термінів продажі алкоголів на основі спирту. Це із 8 до 18.00 було, тепер продовжено до 20.00, але з обмеженням те, котре й було, це продаж однієї пляшки алкоголю в одні руки. Також прийняли рішення зняти часові обмеження на реалізацію слабоалкогольних напоїв, таких як пиво та вино. Отже, придбати їх можна у будь-який час доби, інформує Роман Молдавчук. Знято обмеження на продаж слабоалкогольних напоїв, тепер вони можуть продаватися цілодобово. Це стосується не тільки закладів торгівлі, але й закладів обслуговування населення, ресторанів, барів і інших закладів громадського харчування. Проте під забороною все ще залишається продаж вказаних напоїв особам, що належать до охоронних та військових формувань, що обороняють нашу область. Слід зазначити, що як і раніше зберігається заборона на продаж алкоголю військовослужбовцям, представникам Національної гвардії України, Національної поліції, а також іншим військовим формуванням.